Параграф 22. Пам'ятки рідного краю людина в правових пам'ятках України. Історія рідного краю в пам'ятках і пам'ятниках. Запрошуємо вас у віртуальну подорож рідним краєм. А щоб подорож стала цікавою, ознайомимось із порадами для мандрівників та визначимо, які з них можуть знадобитися під час реальної подорожі, а які уявної віртуальної. Поради мандрівникам. Визначте, яке місце ви хочете побачити. Знайдіть його на карті. Оберіть маршрут. З'ясуйте, що ви зможете побачити дорогою. По всі які населені пункти будете проїжджати, де можна зупинитися для перепочинку. Використовуйте спеціальні путівники з порадами для мандрівників. З них ви можете дізнатися. Що саме в цій місцевості запропонують туристам для ознайомлення? Намагайтеся дізнатися якомога більше про місце, де ви опинилися. Не варто нехтувати розмовами з місцевими жителями, адже саме вони знають найбільше легенд і цікавих історій про цей край. Оберіть собі цікавих попутників, які поділяють ваші інтереси, наприклад, любителів замків і фортець, музеїв, зброї чи рідкісної книги, прихильників старовинних палаців чи пам'ятників тощо. Разом ви зможете дізнатися набагато більше. Занотовуйте записнику нове, про що дізналися під час подорожі, а також свої враження від побаченого. Фотографуйте те, що вас привабило. або купуйте листівки із зображеннями найцікавіших міст чи пам'яток. Розповідайте друзям про побачене та про те, що дізналися під час подорожей. Пам'ятка промовця. Намагайтеся зробити опис пам'ятки зрозумілим. Якщо Застосовуйте нові імена, слова, географічні назви, то ще пояснюйте їх. Для більш захопливого і детального опису використовуйте слова і словосполучення. Зверніть увагу, варто побачити і почути. Вас зацікавить той факт, що ліворуч, праворуч, у центрі. Під час виступу демонструйте ілюстрації, фотографії, місця на карті, про які розповідаєте. План розповіді про подію, увічнено пам'ятником. Чим була зумовлена, коли та за яких обставин відбулася подія, який присвячений пам'ятник, якої події стосується пам'ятне місце або споруда, коли відбулася подія, пов'язана з нею? Чим вона була спричинена? Якими були результати та наслідки події для нашого краю, хто брав участь у події з місцевих жителів? Що відомо про цих людей чи вшановують подію в інших місцях? Чому? Яке місце людини в історії за матеріалами правових пам'яток України? Головним носієм історичної пам'яті є народ. Люди. Попри різні історичні обставини, народ зберігає свою мову, традиції, примножує культурні надбання. У наш час ми усвідомлюємо надзвичайну важливість захисту прав людини, однак у різні історичні епохи ставлення до людини було неоднаковим. Чи були люди рівними за княжої доби з руської правди XI століття? Коли уб'є муж мужа, то помститися має брат убитого чи батько або син, або брат старшого сина? Або інші брати. Якщо не буде кому звершити кровну помсту, то внести 80 гривень, коли вбитим буде князів муж, чи княжий тюн. А якщо вбитим буде горожанин чи гридень, чи купець, чи боярський тюн, або мечник, або ізгой, або новгородець, то 40 гривень сплатити за нього. А це про княжих отроків, чи про конюха, чи про повара. То 40 гривень, а за тюна огнищного – 11, а за конюшого 80 гривень. А за сільського тіуна княжого чи землевласникового то 12 гривень, а за рядового – нечиновну просту людину 5 гривень, так само і за Боярського. Чи захищала людину Конституція Пилипа Орлика. З Конституції Пилипа Орлика 1710 рік. Ясно, вельможний гетьман за своєю посадою має дбати про лад у вітчизні та війську запорозькому, а особливо повинен пильнувати, щоб людям, військовим і посполитим не чинилися збиткові тягарі, податки, пригничення та здирства, через які вони залишають своє житло і йдуть шукати прихистку закордонні держави. Вдови козачки і осиротілі діти козацькі, двори козацькі і жінки в час відсутності козаків, які перебувають у походах або на якійсь іншій військовій службі, щоб до всяких громадських повинностей не притягалися, і сплатою податків не обтяжувалися так погоджено і ухвалено. Часто люди бідні скаржаться на численні здирства з боку збирачів державних податків та податкових чиновників. А також ярмаркових обіжчиків